Привіт! Сьогодні працюємо далі над дієсловами з прийменниками. Сьогоднішнім прийменничком буде фон. Ключовим словом української мови є слово фонтан, і відповідно все буде в нас крутитися навколо фонтана. Ось це такі основні, ті, які мені в першу чергу впали дієслова. Почнемо від крапочки зверху. Überzeugen – переконувати, erholen – відпочивати, träumen – мріяти, begeistert sein – бути враженим, verabschieden – попрощатися, verstehen – розумітися, berichten – звітувати, abhängen – залежати від чогось мається на увазі. Хочу вашу увагу звернути зразу на ті слова, де ви бачите ось таку червону каралючку. Це є, я типу так позначила собі таку сережку, причепила до цих дієслів. Це будуть зворотні дієслова, тобто буде не просто erholen, а буде sich erholen. Чи не просто verabschieden, а sich verabschieden. Отак от візуально легше їх тоді собі позначати, щоб не писати ось той sich повністю. Почнемо із верхнього дієслова überzeugen – переконати. Для мене цьому überzeugen я бачу берц. Берц – це такий черевик такий армійський. Ось, і ось подивіться на цього берца. З ним щось сталося. Він розвалився, бідний такий, от стоїть одним оком, дивиться на нас. Ну, уявляємо таку дурну картинку собі. І оцей берц переконував нас, що це з ним сталося таке у фонтані. Берц überzeugen uns von. Überzeugen von. Відповідно, ви розумієте, чому я чіпляю сюди цей фонтан? Тому що, власне, цей прийменник, який треба використовувати з überzeugen, буде, бо нашою мовою ми хочемо сказати, я переконую тебе в чомусь. І не хотілося б німецькою сказати ні. Там буде просто ich überzeuge dich von etwas. В чомусь переконую, тому, от, власне, цей Берц і переконував, що це з ним сталося у фонтані. Беремо це, відповідно, зараз у реченні в прикладах. Так. Überzeugt mich von dem Leben auf dem Lande. Він переконує мене в, нібито в тому, щоб жити в сільській місцевості, в житті на землі, отак дослівно. Du hast mich von der Reise nach Italien überzeugt. Речення в минулому часі, бо на другому місці ми бачимо hast, так? Hast, і в кінці überzeugt стоїть. Власне, чому überzeugt не має в собі г? Тому що дієслово überzeugen є з наголошеним коренем, über не наголошується, тому сам über тут буде не відокремлюваний, і тоді г до нього не додається в минулому часі. Du hast mich von der Reise nach Italien überzeugt. Ти мене переконав в поїздці на Італію, в подорожі на Італію. Останнє. Diät überzeuge mich davon nicht. Це в більшій мірі стосується мене. Дієта? Та не переконуй мене в цьому. Ну, ось таким чином. Дивіться, я там в останньому реченні взяла davon. Мається на увазі про те, що вже я сказала попереду. Тобто я сказала про дієту, дієта, то оце, щоб не повторювати в наступному реченні фон дієт, то я беру дафон, і це вже означає, що я знаю, про що я говорю. Не переконуй мене в тому. Тобто в дієті. Erholen – відпочивати. Ну, дивіться, як в нас класно тут запам'ятовується саме слово. Er – в холодному фонтані сидить, відпочиває. Ну, бувають в нас такі ситуації, що він може в холодному фонтані повідпочивати. І, відповідно, бачимо цю червону сережку. Тобто це буде sich erholen von. У прикладах зараз подивимося. Звертаємо увагу і на цю sich теж. Вона буде в нас мінятися досі, ми знаємо вже. Hast du dich schon von der Fahrt erholt? Тобто речення теж бачив в минулому часі, бо є hast. Спочатку ти уже від поїздки відпочив? Ich erhole mich so von der Arbeit. Я відпочиваю отак от від роботи. Erhole dich ein bisschen. Ну і бачите, що в наголошеному в наказовому реченні цей відпочинь, будь ласка, трошки може бути і без фон. Я можу додати в кінці його, наприклад, erhole dich ein bisschen von der Arbeit.
Ну, але я його далі тут не продовжила. Тобто можемо і так вживати відповідно. Наступне дієслово троймен. Ми вже десь в якихось відео я його брала окремо, але тут я його взяла, тому що ми маємо таку цілу сім'ю дієслів, які вживаються з фон. Тому мріяти троймен. У мене якомусь відео було, що там трамвай мріяв покупати з фонтані. Сьогодні я взяла, що троє мен, троє чоловіків, троє мен мріяли собі побулькатись у фонтані. Троймен. Головне тут собі взяти в голову, що ці чоловіки сидять і мріють. Прямо такі в них мрії, знаєте. Ось у прикладах. Ich träume von einem weißen VW. Я мрію про білий Volkswagen. Ich träume von einem weißen VW. Так як самі по собі автомобілі у них ідуть не просто, ну, можна називати ауто, бо ауто на середнього роду дасть ауто, але в даній ситуації це буде ваген, а ваген чоловічого роду, тому у нас іде тут випадок чоловічого в даті роду. Von einem weißen VW. Наступне. Eigene Wohnung. Ich träume schon lange davon. Власна квартира, я мрію вже довго про це. Бачите, знову варіант, коли я заміняю оцим «да» те слово, про яке я вже говорила. І останнє. Wovon träumst du? Про що ти мрієш? Наступне. Begeistert sein. Бути захопленим чимось. Прям так, от гляньте на фонтані, в мене такі очі і рот відкриті, я стою з дивуванням на щось так дивлюся, оце є оцей от Begeistert sein. І ви бачите оцю бігайстру, велику айстру, яка виросла біля фонтана, тому що постійно там мокро і волого. Та, тому оце Begeistert sein фон. Бути враженим від чогось. Бути враженим чимось, може, бачите, наші мови ми навіть уродним просто відмінком можемо то передати, але маємо тут справу трошечки з такою, знаєте, вредненькою німецькою. Тому приклади. Ich bin von deinem Talent begeistert. Я твоїм талантом вражена. Tom ist von dieser Frau total begeistert. Може бути навіть в такому варіанті, коли чоловік чи жінка від когось, ну, прям в захопленні, тобто навіть, ну, в такому плані, що, ну, мабуть, закохані, чи як його пояснити. Ну, в даній ситуації, Том від цієї жінки просто, ну, от в захопленні. Це теж вживається. Wir sind vom Design des Hauses begeistert. Ми від дизайну будинку вражені. Наступне. Verabschieden. Verabschieden. Мені, якщо чесно, я от вимовляю це слово verabschieden, я от там всередині точно чую це пші. Наше, знаєте, як оце пчихати. Тому, щоб попрощатися, гляньте на цього фермера. Фермер апчихав цілим таким фонтаном на гостей, вже їм говорив, що все, я вже вас тут не хочу бачити, типу, вже йдіть з хати. Апчі. Отак от прощався фермер з усіма. Verabschieden sich von. Фонтаном прям таким. Приклади в реченнях. Ich habe mich von meinem Mann verabschiedet. В даному реченні можна теж сказати, коли ти прощаєшся з людиною назавжди, я з моїм чоловіком попрощалася. Ich habe mich von meinem Mann verabschiedet. Wir sollen uns von dem Gastgeber verabschieden. Ми повинні з нашим господарем, з хазяїном попрощатися. Тому що гастгебер – це той, що хто приймає гостей. Наступне – ферштейн. Ми знаємо, що слово саме по собі ферштейн, ну, може вживатися навіть і без прийменника, коли я говорю, наприклад, ich verstehe, або ich verstehe nicht, я не розумію. Але коли я говорю, що я розуміюся в комп'ютерах, чи він розуміється добре в математиці, він є такий хороший математик, то ми теж беремо з цим фон. Тому, дивіться, для того, щоб його теж собі взяти, як от розумітися, та, я знову взяла нашого фермера, тому що це дієслово знову ж таки фермерське. І фермер стоїть, так, і він розуміється добре, як будуються фонтани. От бачите, там формула фонтана, як його збудувати, як правильно тиск води подати і так далі. Тому фермер стоїть і розуміється на цих фонтанах. Фермер стоячи ферштейн стоїть і розуміє.
verstehen. Ну, от в реченнях може бути в такому плані. Zum Beispiel. Ich verstehe von Autos nicht. Я не розумію в машинах нічого. Мається на увазі. Я можу спитати, наприклад, когось там. Verstehst du davon? Мається на увазі. А ти розумієшся в тому? Тобто в машинах. Ich habe von seinen Wörtern verstanden, dass... І якщо я хочу продовжити речення чимось, наприклад, я з його слів зрозумів, що він щось там хотів сказати, чи що він завтра приїде, чи так далі. Тобто речення може продовжитися. Наступне – berichten. Звітувати. Зверніть увагу на цю картинку, де кит звітує своїм фонтаном, що він ще живий. І він звітує, власне, на берег. Берег, на берег. Berichten фонтаном. Berichten von. Так? Є у нас приклади речень. Ми зараз їх візьмемо. І Ich möchte jetzt von gemachter Arbeit berichten. Я хотіла б зараз про зроблену роботу звітувати. Ich soll abends von dem Zustand der Frau berichten. Мені треба вечорами про стан жінки звітувати. Es wird täglich von Staus berichtet. Тут маємо речення таке трошки безособове і в пасивному стані, тобто щодня про пробки, мається на увазі, у десь на автобані звітують. Щодня розказують про пробки на дорозі. Штау. Таке класне слово. Став і стою в пробці. Наступне дієслово. Abhängen. Залежати від чогось, від когось. Ну, найкльовіше, що мені впало в голову, це те, що ми абсолютно залежимо від хенді. Abhängen ми зараз від них, так? І якби це хенді впало у фонтан, то я би не знаю, що ми робили. Тобто ми abhängen залежні повністю від нього. В прикладах теж візьмемо. Die Ernte hängt überwiegend vom Wetter ab. Ернте – урожай, залежить. Ми взяли це одне дієслово з відокремлюваним префіксом «аб» відлетіло в кінець речення. Die Ernte hängt в кінці «аб». Überwiegend – це переважно від погоди. Наступне речення. Ihr Lohn hängt direkt von ihren Deutschkenntnissen ab. Ваша зарплата залежить прямо від ваших знань німецької мови. Die Laune kann von verschiedenen Faktoren abhängen. Laune – це настрій. Настрій може від різних факторів залежати. Візьмемо зараз ті слова, які ми брали. Спробуємо їх з української назвати німецькою. Так? Тобто це всі дії ці будуть у нас відбуватися біля фонтану. Почнемо з того, що біля фонтану просів чоловік, який мріяв. Мріяв він повідпочивати десь і повністю всією головою розумів, що йому треба переконати жінку в тому, що він хоче повідпочивати, тому що він залежав від жінки. Ну, попрощався він з нею, поїхав на курорт, був там дуже враженим, приїхав додому і прозвітував їй про це все. Ви можете зараз тут зупинити, закрити цю картинку, себе просто взяти окремий листочок, намалювати фонтан і просто спочатку українською мовою написати самостійно, не дивлячись сюди, ці слова. Українською. Зробіть це. Тоді ми, дивлячись на ці українські значення, зараз їх перекладемо німецькою. Отже, мріяти в нас сиділи троє мен, і вони мріяли. Троймен фон. Повідпочивати. Він, пам'ятаєте, в холодному фонтані там відпочивав. Ерхолен фон. Розуміти легше, ми знаємо, verstehen von, так? Переконати. Там якийсь такий був черевик кумедний, то був Берц. Überzeugen von, він нас переконував, що це з ним сталося в фонтані. Залежати. Ми абсолютно від хенді залежимо. Abhängen von. Прощатися. Пам'ятаєте, хтось такий, був такий жадний фермер, який спеціально пчихав, щоб вже з гостями попрощатися. Verabschieden von. Бути враженим. Такі очі у нас великі, прямо на ту айстру велику дивилися. Це begeistert sein.
бути враженим чимось і звітувати на берег Беріхтен фон. Ось це значення. Тепер ваше завдання є зараз українське, так як я люблю в кінці дати таке завданнячко. Ось такі читаємо речення українською. Аня відпочиває від важкого робочого дня. Я мрію про будинок у Берліні. Він переконує мене в квартирі, тобто в тому, щоб ми мали квартиру. Я вражена цими квітами. Я прощаюся з тобою. Том розуміється в комп'ютерах. Ми звітуємо про минулий тиждень. Ми відчитуємось, можна теж робити про минулий тиждень, так? І усе залежить від тебе. Тепер переклад німецькою мовою. Ну, ви, відповідно, ви вже знаєте, як працювати. Ви зупиняєте, перекладаєте, і ми з вами це робимо. Отже, Anna erholt sich von dem schweren Arbeitstag. Ich träume von einem Haus in Berlin. Er überzeugt mich von einer Wohnung. Ich bin von diesen Blumen begeistert. Ich verabschiede mich von dir. Tom versteht von Computern. Wir berichten von vergangener, aber letzter Woche. Alles hängt von dir ab. Ну, ось такий переклад. Приємного вам запам'ятовування. Німецька легко з легкою.